вечора на каналі Кіровоград найсвіжіші новини області. У студії Яна Пісарєва і далі про таке. Новий формат роботи. У Кіровограді хочуть розділити робочий час магазинів і кафе на денний, вечірній та нічний. Плавання для всіх. В школах та дитсадках уроки плавання зроблять обов'язковими. Замість Дзержинського вулиця Академіка Тама у Кіровограді планують перейменувати 3 вулиці. У випуску докладніше. Майже сотню боєприпасів часів Великої вітчизняної війни знайшли у Новгородці. Натрапили на військовий арсенал місцеві жителі. На відталі від снігу землі у лісосмузі вони виявили більше півсотні боєприпасів. Про знахідку повідомили селищного голову, а він подзвонив у службу порятунку. Рятувальники додатково обстежили територію металошукачем і знайшли ще майже півсотні артилерійських снарядів та мінометних мін. Всю зброю сапери знищили на підривному майданчику. Комендантська година для магазинів та кафе. Кіровоградські посадовці хочуть розділити робочий час підприємців за 3 категоріями – денний, вечірній та нічний. Новації влади торкнуться близько 500 магазинів і закладів сфери обслуговування, більшість яких працює до 22-23 години. Це положення вже пройшло 2 депутатські комісії. Чекає тільки голосування на сесії. Думки бізнесу і влади з приводу нововведення збирав Ігор Токар. Адміністратор кав'ярні Марина від таких змін шокована, адже її заклад працює до 22-ї години. Тобто, якщо нове положення набере чинності, то для того, щоб після 8-ї вечора працювати 2 додаткові години, кафетерію доведеться брати новий дозвіл на вечірню торгівлю. І тут раз, і що ми 8 закриваємося? Позицію магазинів та кафе підтримує і спілка підприємців. Голова організації Олена Надутенко не розуміє, для чого штучно створювати ускладнення для роботи малого та середнього бізнесу. Адже законом України вже визначено розмежування нічної і денної торгівлі. Про вечірню там нічого не сказано. Що такі люди, які прийдуть після 8-ї години в магазин? Це наш бюджет, це поповнення бюджету, правда? Це податки. З цього треба виходити. А якщо людина не пройде, буде лаятися, що закрита, бо вони такі черті поприймали такі закони, що ми не можемо скупитися і так далі. Це визве певне обурення і самих підприємців, і споживачів їх товарів. Марина у кав'ярні працює вже декілька років і запевняє, що з 20 до 22 клієнтів найбільше. Якщо якісь заклади зачиняться у цей час, то це створить незручності в першу чергу для споживачів. В основному робочий день до 5-6, да, і 8 – це іменно то время, коли нужно куда-то идти отдыхать. А если все заведения Кировограда закроются в 8, куда людям ходить? На улице пить пиво или кофе? У міськраді мотиви нового положення пояснюють турботою про жителів. Кажуть, таким чином зможуть контролювати громадський порядок і рівень шуму. А дозвіл на роботу протягом цих годин особисто надаватиме керівник управління торгівлі. Дуже багато скарг від населення про те, що торгівля, нічна торгівля заважає зручно проживати в своїй оселі, зручно виховувати дітей або інше. Тому сьогодні ми новелу таку ввели для підприємців, те, що вони повинні довести, що цей режим роботи торгівлі буде зручним для населення нашого міста. Зараз на гарячу лінію губернатора щодня надходить до 80 дзвінків. Скарги на заклади торгівлі та кафе – тут рідкість. Останнє звернення, яке було зафіксовано на гарячій лінії по жалобі роботи кафе і магазину в вечірнє время суток, було зафіксовано в ноябрі минулого року. Після цього дзвінків з подобним характером не поступало. Чиновники кажуть, складнощів із отриманням дозволу не буде. Підприємець має письмово обґрунтувати, чому він хоче працювати саме у такий час. Після цього він зможе отримати необхідний документ безкоштовно. Більш жорсткі методи контролю очікують на заклади, які працюють у нічний час. Їм треба буде збирати більше документів, а підставою для відмови можуть бути скарги місцевих мешканців. Раніше для цього необхідними були протоколи правоохоронців про порушення тиші або громадського порядку. 23 години по 7 ранку, да, це в літній проміжок часу, і з 22 години по 7 ранку, це зимовий проміжок часу, ми будемо вимагати від такого підприємця договір охорони об'єкта, для того, щоб ми розуміли, що об'єкт буде під охороною в нічний проміжок часу, протокол проведення досліджень шумового навантаження, відеокамери і згода інших співвласників або орендарів. Якщо 6 березня на сесії міськради депутати затвердять нові положення, то у підприємців залишиться півроку, аби зібрати необхідні документи і затвердити свій графік роботи. Ігор Токар, Ілля Зільонкін, День за днем.
Жителі селища Нове пікетували мерію. Біля стін міськради зібралося близько десятка новинців. Вони незадоволені автобусним сполученням. Кажуть, після невдалої транспортної реформи чиновники пообіцяли відновити старий графік руху. Проте замість 12 машин на маршрут щодня виїжджає лише 7. Через це новинцям важко добиратися в місто на роботу і навчання. Пікетувальники підписали колективне звернення до міського голови, де висловили обурення наміром підняти ціну квитка на 274-му маршруті. Хочу, щоб ми платили більше за проїзд. Зараз ми їм не вигодні. Ми доказали, що ми вигодні. Це місто. І вони всі кучу зложили. І виявилося, що в них нестиковка. Ми предложили, так, будь ласка, повисьте там тарифи. Там 50 гривень на 50. Це може бути й мало. У нас 2,50. Після 15-хвилинного мітингу новинці піднялися до приймальні міського голови. Разом з мером вони близько 40 хвилин обговорювали проблеми селища. Олександр Сайнсу запропонував пікетувальникам організувати зустріч з керівництвом автобусного парку, де бізнесмени пояснили, чому хочуть підвищити тариф. Хочете послухати? Давайте презентацію зробимо. Я сказав вже директору, покажи. Що на пальне тратиться, що на заробітну плату, які накладні витрати, які що. І покажіть, і хай нас натакмачать, ну що, ми роздеремо очі, якщо праві, та хай він заробляє прибутки. Боргів менше. За інформацією заступниці голови облдержадміністрації, заборгованість заробітної плати зменшено на більш як 1 мільйон гривень. В Кіровограді найбільші борги у 2 підприємств. Це автобусний парк і Лисавдградська транспортна компанія. Попри те, що вони отримали державну субвенцію, зароблені людям і досі не виплатили. Борг становить понад 1 мільйон гривень. Іде оперативний ріст боргу на цих підприємствах, де сума боргу складає вже майже 700 тисяч там і 669 на автобусному парку. Тому при таких темпах зрозуміло, що у нас ситуація не може покращуватися. Усі на плавання. Вже цього року в українських школах та дитсадках Міністерство освіти запроваджує загальнодержавний урок плавання. Це для того, аби навчити дітей безпечно поводитись на воді. Поки що програма лише розробляється, але заклади, де є басейни, такі уроки можуть вже проводити. В селах тренування відбуватимуться на відкритих водоймах, починаючи з травня-червня. Тему продовжить Ольга Склярук. Обов'язкові уроки плавання. Про них міністр Табачник повідомив кілька днів тому. Вони мають збільшити рухову активність учнів, популяризувати здоровий спосіб життя і не тільки. Там, де є матеріальна база, ми будемо її максимально використовувати, мається на увазі в містах. Там, де немає цього, будемо чекати травня-червня місяця і організовувати ці заняття. Тому що кількість дітей, які щороку від необережного поводження на воді розстаються з життям або травмуються, вона просто є жахливою. Ініціатива слушна і потрібна, говорить Ельза Лещенко, але швидко втілити її в життя не вдасться. З усіх шкіл та садочків Кіровоградщини басейни мають лише кілька, і ті не працюють. Завдання, яке міністр Табачник перед нами поставив, Дмитро Володимирович, ми будемо проводити це питання стосовно обласної регіональної міської програми, яка буде розвивати саме плавання. Дуже сподівається на поновлення роботи басейну директор 25-ї Кіровоградської школи Лілія Матяшова. В останні уроки плавання для перших сьомих класів тут проводилися 21 рік тому. Ви бачите, що до сьогоднішнього дня ми зберігаємо в басейні воду, тому що тут принцип такий, що там воду цю втримує чаша, і ми б не хотіли, щоб майно це зіпсувалося. Для занять в басейні треба капітально відремонтувати приміщення та забезпечити автономний підігрів води. Це треба і тренер по плаванню, треба медичні сестри, які будуть слідкувати за санітарним станом басейну, треба людина, яка буде відповідати за хлорування або озонування за європейськими нормами води. Тобто це величезні капіталовкладення і утримувати потім, після того, як цей басейн буде відремонтований, утримати його – це теж дуже дороге задоволення. А басейн у 72-му дитячому садку практично готовий до експлуатації, каже його завідуюча Світлана Діброва. Необхідно тільки вирішити проблему подачі гарячої води. Ми поміняли стелю, ми поміняли стіни, виложили, виклали новим кафелем, зробили підігрів полу, підвели вентиляційні короби сюди і замінили покриття чаші басейну.
Те, що басейн запрацює, керівник закладу не сумнівається, адже розуміє, яку користь дає плавання дитячому організму. Плюс діти отримують навички правильного поводження на воді. Найкращого загартування, найкращого лікування і профілактики, ніж водні процедури і плавання, ніхто ще нічого не придумав. Уроки плавання в кіровоградській школі з'являться не раніше наступного навчального року, говорить начальник обласного управління освіти. За цей час посадовці обіцяють закласти кошти на реконструкцію та побудову басейнів. А поки що в пришкільних літніх таборах організують теоретичні заняття. Принаймні цього літа, в 2014 році, в цих таборах це буде обов'язково. Оля Склярук, Іван Фоміченко, «День за днем». В обласному центрі хочуть перейменувати три вулиці. Таке рішення ухвалила Кіровоградська топонімічна комісія під час чергового засідання. Варіанти перейменування розглядали різні. У результаті майже двогодинної дискусії більшість проголосувала за зміни назв таких вулиць. Дзержинського пропонують перейменувати на Академіка Тама, Калініна – на честь наших земляків Шульгіних, які боролися за національно-культурне відродження. Вулицю Орджонікідзе рекомендують розділити. У проміжку від Медведєва до Колгоспної перейменувати на Львова. А від Тимирязєва до Медведєва на Кавалерійську. Нами прийняте сьогодні рішення рекомендаційного характеру для виконкому міської ради з подальшим винесенням на сесію міської ради. Вважаю, що ми мали сьогодні конструктивну фахову дискусію. Відома дитяча письменниця, журналіст і перекладач Леся Вороніна презентувала свої книжки кіровоградцям. Герої її історії – звичайні діти, які вміють бачити більше, ніж дорослі, і вміють подорожувати фантастичними країнами. Також поспілкувалася зі своїми читачами, зокрема розповіла, що сучасну літературу розділяє на живу і неживу, тобто на цікаву і нецікаву дітям. Розкритикувала шкільну програму, яка містить твори здебільшого про голодних, гнаних та стражденних українців, а має вчити на позитивних прикладах. Переконана Вороніна. У нас була дуже складна, тяжка і часом трагічна історія, але що серед українців було багато переможців. Що українці повноцінні, дуже талановиті, дуже сильні, дуже веселі. На рівні гасел ми ніколи не навчимо дитину любити Україну. Ми можемо привернути дитину до сприйняття якихось для неї важливих і цікавих сюжетів, героїв, ситуацій і підвести дитину до її власного рішення. На цьому поки що все. Я нагадую, що переглянути інформаційний випуск «День за днем» ви можете у будь-який зручний для вас час. Офіційний сайт каналу «Кіровоград» – kodtrk.tv. А інформацію, яка, на вашу думку, заслуговує особливої уваги, надсилайте за електронною адресою – dzd.news@ukr.net. За кілька хвилин на вас чекає прогноз погоди, новини спорту. Зустрінемося у темі дня із секретарем Кіровоградської міської ради Ігорем Волковим. Не перемикайте! Інформаційний партнер програми «Новості КР.UA». Весна майже на порозі. І найближчі хвилини на каналі «Кіровоград» саме про те, чи матиме пані природа передвесняний настрій 28 лютого. Але насамперед, неодмінно нагадаю, що не дивлячись на усі можливі сюрпризи з боку природи, за будь-якої погоди вам буде комфортно і зручно за кермом Nissan Note. Яскравий, динамічний і просторий Nissan Note. Nissan Note для всіх моментів повного життя. На весь модельний ряд 2012 року діє спеціальна пропозиція. Звертайтеся до офіційного дилера Nissan Omega Motors. Отже, 28 лютого Кіровоградщину очікує стабільно безхмарна картина. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 4-6 морозу, вдень 1-4 із плюсом. У межах міста нічна температура від 3 до 5 із мінусом, денні показники у межах 4-8 тепла. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген за годину. Ось саме із такою погодою і перетинаємо своєрідний екватор цього тижня. Бажаю вам неодмінно плідної праці в день та затишку увечері. Побачимось на телеканалі «Кіровоград».
кіровоградська зірка. Гра з Дніпром, п'ятеро новачків і збір у Туреччині. Повертаючись з Криму, шоста команда першої ліги зіграла контрольний поєдинок з другим клубом прем'єр-ліги. Матч проходив на навчально-тренувальній базі Дніпра у Придніпровську. Перші 20 хвилин гри були за зіркою. Відкривати рахунок могли Ярослав Галенко, Олександр Кочура та Владислав Насібулін. А от екс-учасник Ліги Європи краще скористався своїм шансом. На 35-й хвилині після передачі від кутового прапорця Євген Шахов з льоту поклав м'яч у ворота зірки. 1-0. Відігралися кіровоградці за 4 хвилини до перерви. Спрацювала перспективна зв'язка нападників зірки Олександр Кочура, Ярослав Галенко. Удар кращого голеадора зірки і рахунок нічийний 1-1. У другому таймі далася в знаки краща фізична підготовка Дніпра, який форсував форму, готуючись до ігор плей-офф Ліги Європи. На 52-й хвилині зірка знову пропустила після стандартного положення. Цього разу Євгена Ширяєва засмутив захисник Артем Федецький. У підсумку мінімальна перемога одного з лідерів прем'єр-ліги 2-1. Побував на матчі і президент нашого клубу Максим Березкін. Дві тижні, проведені в Криму зборів, мабуть, положительно сказались і на нашій команді в тому числі. Тому гра була дуже достойна, дуже достойна. Зірка виглядала далеко не перволіговою командою. Як мінімум середнячок прем'єр-ліги. На сьогодні зірку поповнили п'ятеро гравців. Троє з них – Логінов, Загальський та Кочура – виходили на поле у грі з Дніпром. Саша Кочура, він відіграв півтора тайма, відіграв, по моєму мненню, дуже здорово. Тому це серйозне усилення впереді для зірки. Дуже добре виглядав новичок Олександр Логвінов, который играет на позиции опорного полузащитника. Очень достойно, все верховые мячи были за ним. Далі на команду чекає тренувальний збір у Туреччині. Ми зараз спланували збори в Турції таким образом, щоб практично всі наші контрольні поєдинки, щоб вони були з зарубіжними командами, щоб можна було, скажімо так, оцінити, як ми дивимося не тільки внутрі українського футболу, але й в цілому, скажімо так, в європейському футболі. 150 представників королеви спорту Кіровоградщини стали учасниками відкритого чемпіонату області з легкої атлетики, присвяченого пам'яті героя Радянського Союзу Валерія Верхоланцева. Змагання 12-й рік поспіль проводились у залі спортивної школи Олімпійського резерву номер 2, яка носить ім'я нашого видатного земляка. На яких би посадах у повоєнні роки не працював Валерій Верхоланцев, він завжди приділяв велику увагу розвитку фізичної культури та спорту в області, згадує його давній друг, арбітр Московської олімпіади Олександр Березан. В дитячі роки, в юнацькі роки, навчаючись на технікумі, він виступав на першій з Росії з легкої атлетики. А потім уже після закінчення війни, після бойових дій, він влився повністю в нашу легкоатлетичну сім'ю. І завжди, де ми не проводили якісь змагання, Валерій Олександрович завжди був бажаним гостем на наших змаганнях. На змаганнях виступали юнаки та дівчата 1998 року народження і молодші. А от лідери збірної області тільки повернулися з молодіжного чемпіонату України, де вони завоювали дві золоті та одну бронзову медалі. Вперше молодіжному віці ми отримали три медалі, з них дві золоті і одна бронзова. Спортсмени, які отримали ці медалі, довго йшли до цих результатів і просто зараз прийшов час, щоб показати дані результати. Тож за відсутності наших провідних легкоатлетів, резервісти отримали додатковий шанс заявити про себе. Ми навіть ще не знаємо своїх лідерів в тих змаганнях. Ну і це буде перша проба пера їхня. Ось долає висоту чемпіонка країни серед дівчат Єлизавета Бабич. Вона стала переможцем змагань із результатом 1 метр 45 сантиметрів. Я дуже люблю спорт, мені дуже подобається прыжки висоту, це дуже цікаво і захоплююче. Я хочу стати чемпіонкою світу. Також серед інших переможців чемпіонату тренерський штаб збірної області відзначив Дар'ю Павлюк та Ганну Гритишвілі. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.